Хочете добитися максимальної ефективності від використання азотних добрив на ваших культурах? Обирайте Селітросан 30. Що це таке? Зараз розповім про нього детальніше. Селітросан 30 – це високоефективне азотосичане добриво виробництва польського заводу «Група Азоти». Має вигляд круглих гранул розміром від 2 до 6,3 мм, додатково оброблене антизлежувачем. Має гарну також розчинність і швидко проникає в ґрунт при підживленні. До складу добрива входить 30% загального азоту та 7% сірки. Азот представлений одразу двома формами – 12% нітратної та 18% амонійної, що робить добриво надзвичайно цінним при підживленні рослин. Які існують переваги від застосування Селітросан 30? Завдяки спеціальному співвідношенню азоту до сірки добриво найкраще підходить для ранньовесняного підживлення озимих зернових та ріпаку. Містить дві форми азоту, що прискорює відновлення вегетації, та швидкорозчинну сірку, що сприяє ефективному засвоєнню азоту. Забезпечує одночасне внесення азоту та сірки за один прохід агрегату, що в свою чергу сприяє кращій економічній та екологічній ефективності виробництва. Чому вам варто обрати Селітросан 30? Компанія Макош перша вивела на ринок України дане добриво. Це європейський досвід, який українські аграрії використовують успішно на своїх полях уже понад 3 роки. Тому що наші клієнти, які вперше купили дане добриво, на наступний раз серед всіх інших азотних добрив надають перевагу саме Селітросан 30. Для замовлення цього добрива або інших з нашого асортименту звертайтеся до свого персонального менеджера Макош.